Що ж винокується в світі? Та бачите, зима. Як то зима? Отак, подивіться, постежте, як я зрання калатаюсь, протоптую стежку, там, де до ваших будівель під'їзду нема. Що ж буде далі? Та січень. Невже, щоб я вмер? Я ж не даремно обетку придбав старовину. Ох, і малютки ж покреслила в ній гуртовина. Їх я вже вивчив, до літеру взявся тепер. Ну, а по січню та квітень прийде, як на зло. Квітень по січню, ви певні, повірте на слово. В лісі сьогодні сопілка так грала чудово. Дивно лише, що музики при ній не було. Що ж нам сердечним робити? Чого там? Живіть! Шийте спідниці, скитайте, як грошей вас досить. Тю! Та китайки ніхто вже 100 років не носить. Вже як пошиє, де дінеться? Буде носить! Буде носить, бо ж настане година така. Щойно завірюха ущухне і крига розтане. Ну то давайте ж удвох у це свято різдвяне. Тут на вечірці наразі уднем гопака. Ряжені хлопці і дівчата і сміх без кінця. Місяць бліда зі свічі всередині куля. Ось вам рука та тримайте, рука ж би не дуля. І гопця-ця, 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 гопця-ця.